Ті, хто отримав другу і третю групи інвалідності після 24 лютого 2022 року, якщо підписи голови Верховної Ради і президента будуть максимально швидкими, необхідність обов'язково мати при собі військово-обліковий документ та показати його на вимогу притусі. Отже, сьогодні Верховна Рада в другому читанні підтримала законопроект про посилення мобілізації в Україні. Основні тези я зараз про це розповім і, звичайно, коли він може вступити вже в дію. Також Європарламент схвалив великий масштабний законопроект міграції ЄС. Теж, чи він буде якимось чином впливати на українців за кордоном. І ще кілька важливих тем в цьому відео, тому дуже рекомендую підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. Багато з вас дивиться без підписки. Вам нічого це не коштує, а для мене і для мого каналу це дуже багато означає. Тим більше, якщо ви підпишетесь та увімкнете дзвіночок, ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Напевно, більшість з вас задається питанням, коли ж цей закон, який Верховна Рада сьогодні підтримала про мобілізацію, вступає в дію. Він ще має потрапити на підпис до голови Верховної Ради, після того він має потрапити на підпис до президента Зеленського, і вже після того, через місяць, він вступає в дію. Якщо підписи голови Верховної Ради і президента будуть максимально швидкими, десь на середину травня, 11-15 травня, я думаю, що він вступить в дію. Ну, це так попередньо. Основні положення закону, який сьогодні Верховна Рада прийняла. Визнані обмежено придатними, мають повторно пройти ВЛК. Ті, хто отримав другу і третю групи інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, мають пройти повний медогляд для визнання придатності до служби. Щодо консульських послуг за кордоном, то протягом 60 днів потрібно буде оновити персональні дані в ТЦК, при цьому зробити це можна буде дистанційно, електронною поштою, телефоном або через е-кабінет. Обмеження права керування авто для ухилянтів від військової служби. Під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК або поліцейський здійснюватиме фото- та відеофіксацію. Необхідність обов'язково мати при собі військово-обліковий документ та показати його на вимогу представників ТЦК, поліцейського чи ДПСУ. Демобілізація у зв'язку зі звільненням з полону, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу. Отже, бачимо, що ті пункти, які буквально нещодавно в попередньому відео озвучував, вони їх і прийняли. Якщо чоловік ухиляється від військової служби, то ТЦК, СП подають суд, то через суд його можуть позбавити правом керувати автотранспортом. Також не забули за українців за кордоном, тобто дають 60 днів, щоб обновити свої дані, і потім, наприклад, при виготовленні нового паспорту потрібно буде надати ці дані. Ну і також з важливого, ті, хто отримали другу, третю групу інвалідності вже під час війни, повномасштабної війни в Україні, то їм треба буде ще раз пройти ВЛК. Ось такі зміни, це так дуже коротко, але те, що по суті найбільше цікавить глядачів цього каналу. Ви, до речі, своїми думками можете поділитися в коментарях. Не забудьте підтримати це відео лайком та підписатися на канал. Яке рішення було прийняте Європарламентом щодо міграції? Пакет заходів, уперше запропонований у 2018 році, покликаний прискорити процеси надання притулку. Причому на ухвалення рішення про право на притулок і примусове повернення відводитиметься не більше 12 тижнів. Тобто за 12 тижнів має бути прийняте рішення, чи людину залишають в тій країні, дають притулок, чи їй треба виїхати, отримає депортацію. Також передбачається створення єдиної централізованої системи перевірки на зовнішньому кордоні ЄС та бази даних, яка дозволить державам-членам перевірити, чи не подавав шукач притулку такої ж заяви в іншій країні. Ще одне положення, на якому наполягали Греція та Італія, стосується запровадження механізму солідарності. Країни, які перевантажені великою кількістю прибулих мігрантів, зможуть перенести процес надання притулку в іншу державу члена ЄС. Країни, розташовані далі, вглиб європейського континенту, отримають вибір – прийняти певну кількість мігрантів або сплатити кошти до спільного фонду Євросоюзу. Польща, наприклад, проти ось цього правила. Вона вважає, що вона має приймати рішення, скільки їй приймати мігрантів, скільки не приймати.
І платити вона також не хоче. Тобто, навіть якщо там, наприклад, Німеччина або Італія, або Іспанія, інші країни скажуть, нам же все, нам достатньо, і ми би хотіли там 10 тисяч мігрантів віддати Польщі, наприклад, бо вона має місце на тих мігрантів, то Польща хоче від цього правила відійти і не приймати тих мігрантів, які в інших країнах не прижилися або їх там забагато. Наголошую, що цей закон щодо контролювання міграції населення в сторону Європи, в європейські країни, більше розповсюджується на нелегальну міграцію. Тобто багато людей хоче потрапити в Європу нелегально. Ви самі розумієте, там і на білоруському кордоні, і через Україну теж нелегально, і через моря, океани, озера, і як там тільки не потрапляють. То до нелегальних мігрантів оцей закон стосується. Якщо ж ви маєте біометричний паспорт, візу, чи маєте можливість легально виїхати за кордон, то на вас цей закон ніяким чином не впливає. Тобто українець, який втікає від війни, і він має документ, який дозволяє перетнути кордон, звичайно, він їде і оформляє собі тимчасовий захист і не переживає за якісь там нововведення від Європейського Союзу. Також хочу поділитися ще одною дуже цікавою інформацією, які європейські країни перестали приваблювати українців, і звітом зараз досить масово виїжджають українці. Чому? Не прижилися, не знайшли відповідні умови, не влаштовує сам побут життя і все, що пов'язано з тою чи іншою країною. Також є три країни, які є лідерами, що прийняли найбільше українських біженців. Я думаю, що ви всі знаєте, це є Німеччина, це є Польща і це є Чехія. Три країни, які прийняли найбільше українців на своїй території. А ось країни ЄС, у яких зменшилась кількість українських біженців, особливо останнім часом. Це Австрія. 1400-200 осіб виїхало. Франція – 687 виїхало. Естонія – 550 виїхало. Нідерланди – 120 людей виїхало. Мальта – 20. Не вказані причини. Це вже чисто мої думки. Людям не підходять умови, людям не підходить зарплата, можливість реалізуватися, клімат, ставлення. Не знаю. Немає інформації по цьому, але інформація є, що з тих країн зараз більше виїжджає, ніж приїжджає до них. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами, такою статистикою хотів сьогодні з вами поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео я залишу посилання на цю інформацію і, звичайно, залишу посилання на свій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де всіх запрошую, там можна задати запитання про Польщу, отримати на нього відповідь і просто бути учасником дискусій, де багато цікавої інформації. Тому всіх запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Слава Україні! Дякую всім нашим партнерам, нашим друзям, які допомагають Україні перемогти. Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.